На минулому засіданні сесії міської ради депутати прийняли рішення щодо об'єднання кількох дніпровських лікарень. Згідно із рішенням, у місті залишиться 4 дорослі лікарні, 1 дитяча. Скорочення торкнеться лише адмінперсоналу, лікарі та медсестри залишаються працювати. Проте голосування за це рішення не було одноголосним. Юрій Скребець, депутат міської ради та заступник медичного директора лікарні імені Мечникова, та ще кілька депутатів проголосували проти. Пан Скребець вважає, що перед будь-яким реформуванням у галузі медицини насамперед потрібно поінформувати населення. Депутат поспілкувався із працівниками кількох лікарень. Медичні працівники вважають, що через реорганізацію все одно можуть втратити роботу. За словами Юрія Скребця, близько тисячі жителів Самарського району зібрали підписи із проханням не ліквідувати 12-ту лікарню. Процес реорганізації вже розпочали, але депутат планує ініціювати зміни до рішення. Ми вручили звернення до депутатського корпусу міської ради, підписано 1000 осіб, мешканців Самарського району, з проханням не ліквідувати і не організовувати 12-ту лікарню. Фракція депутатська наша готує депутатський запит щодо тих приміщень, які будуть звільнятися. Ще там буде по економії коштів питання наші юристи ставити в цьому депутатському запиті.